Слава Україні, українські орхолюби! Якщо я залипла одразу при вході в магазин, отже я знаходжусь в Вікторії. Так, я знаходжусь у місті Луцьку на Рівненській, 32, у квітковій крапниці Вікторії. І одразу милуюсь красою не лише орхочок, а лише погляньте. Розкішні квіти, які хочеш, але ж я ж за орхочками. Ох, метеликів привезли, все покажу, зараз вам розкажу, адже море новин сьогодні тут, саме у Вікторії. Розпочну одразу з оціночки. Зараз ви бачите орхочки, які оцінили, і їх вартість по 250 гривень. Уявіть, це навіть не від квітульки. Уцінили їх лишень тому, адже вони з попереднього завозика. І коріннячка не дуже багато. Поглянемо, ось така серед них красуня за 250 гривень. Красивезна квіточка ось в такій бурячковій гамі розкішній. Коренева. Ще раз наголошую, у всіх практично однаковісінька, є корінчики небагато, але не желеподібні. Ось така щирожева красунечка. Камера, на жаль, відбиває і неможливо розгледіти кореневу, але попросите і вам, звичайно, що дівчатка нададуть відео чи фото додаткові і все детально оглянете, якщо забажаєте придбати через інет. Я ж наразі продовжую вам показувати сорти, які на оціночці бачите. Також цікавезна, ще є біленька ось така. Вона приблизно десь 8 сантиметрів. Ось така ще. Декілька штук навіть таких є. Та й практично там усіх. По 2, по 3. Так що робіть скріни і уточнюйте усе саме в Вікторії. Ось така ще по 250 гривень. Нарбона також є 250 гривень. Ще є крупноквіткова. Ось така біленька, приблизно 10 сантиметрів. Можливо, навіть трішечки більше. Одна єдина. Поглянемо ще її кореневу, ось така вона. Фіолетово-бурячкова красунечка, ось такого плану. З губою також фіолетовою. Ось така коренева. І в наявності ще ось така зефірно-рожева з жовтою. Не повністю, але з натяком жовтизни на губі. І її коренева, на жаль, все світло відбиває. Усі ці орхочки посаджені в торф'яний субстрат, не боятися. Якщо купуєте, не забувайте не перелити на дно горшечка, сантиметр, два водички, все, попила трішечки, отак і тримайте, поки не наростить коренево. І все буде у вас ок. Вчіться і все у вас вийде. А я ж переходжу одразу до метеликів. Їх сьогодні вдосталь навезли, з кеншенів. Вони здебільшого на три гілочки. Горщик невеличкий, десь приблизно 7 сантиметрів. Всередині торф'яна скляночка, по боках обкладена мохом. Ось так виглядає, корінчики проглядаються. Ці метелики по 525 гривень. Дивіться, будь ласка, уважно, адже деякі мають точку росту, тому будуть давати діток. Хто буде замовляти через інтернет, уточнюйте, чи важлива вам точка росту, чи ні. І все ретельно оглядайте. Лишень просіть дівчаток, вони обов'язково вам все покажуть. У них, правда, роботи море. Але вони завжди відповідають, вони дуже привітні. А я ж намилувалась сьогодні метеликами вдосталь. Ох, нарешті привезли до Луцька біглиб
лімончелло. Неймовірно красивезний, крупноквітковий, ефектний. Їх два в наявності, один з точкою росту буде давати діток, а другий без. Вартує він 695 гривень, дуже якісний і не менш ефектний, біля нього гросетто. Один єдиний в наявності. Ціни я вам намагаюсь показати на відео. Якщо щось, зупиняйте та дивіться уважно. Есмі 2 в наявності, неймовірно красивезні, пахнуть, не геть яскраво виражені, але пахнуть. Такі, знаєте, на дотик ніби восково-шкіряні. І я дуже задоволена, що я їх побачила вживу нарешті. Ще ось такий мультик. Сонечко жовтеньке, гарненьке. Ось така коронева в нього. Ось вартість його. І поруч із ним ще одненький жовтенький, подібний до нього, але відрізняється губою та ось цими штришками на нижніх пелюстках-сипаліях. Ось така коронева. Так що якогось можна собі та й обрати. До речі, подвійний каскадник Нарбона так ефектно виглядає, немов оберемок квітів на подарунок комусь. Шикарнючий варіант. Лишень погляньте. Якісний, свіженький, гарненький. Із каскадників лишень два. Ще один рожевий є, я вам пізніше його покажу. А ось ще одна парфумована фабрика, але вже без мутацій. Єдине, на горшечку пише, що це Скеншен, але вона мені геть Одоріон по кольоровій гамі. Не знаю. Точка росту в неї є, буде давати діток. Без мутацій і вона крупніша тому. Дуже пахне. А ось Бразиліан Февер. Насичений бурячковий. З фіолетовим таким наповненням колір. Цікавий. Кореневу намагаюсь показати. Санта Роса також пахне, не яскраво виражено. Єдина тут деталька – механічні травми. Листочок всередині зламаний і ще один зверху. Ось така коронева. Бачите, надламаний листочок. Ну, інколи ось так приходять горхочки. На жаль, погано їх пакують. Ще ось така біленька, також мультик. Дивимось з вами кореневу. Квіточка приблизно 6 сантиметрів, майже до 7. А ось другий каскадник. Рожевий, також подвійний, красивезний. Можливо, знову ж таки, хтось шукає на подарунок. Також в наявності, але одна єдина Літл Зоро залишилась. Ось така красивезна, ефектна, неймовірна. І одна єдина Мія. Маленький букетик білосніжного щастя. Ось так вона виглядає. В наявності декілька дендробіум нобіле в білому варіанті цвітіння. І далі дивимось, пішли дикі коти. Ціну бачите? Їх два в наявності, вони дуже неймовірно шикарнючої якості. Горшечки важкезні, адже повнючі коріннячка. Гоя однесенька, дуже височезна, на два квітконосика, хороший виробник. Ціну бачите. Також хорошої якості ось така фіолетова краля. Корінячко, скільки можу, показую. Багато, занадто світла, все відбивається. Міра Флора на два квітконосика, ось така. Ще є рожево-фіолетовий бігліп, ось такий.
Він мені нагадує насичену акварель на папері, такий цікавий по-своєму і тендітний, і рожево-насичений. Ну, цікавий біглібчик, не знаю, хто це, кореневу не бачимо, але якісний виробник. В наявності преторія на 2 квітку носика, також хороший виробник, важкезний такий горщик. І ще фіолетово-рожева, ось така ніжнюча, але насичена красунечка. Тут вже де не можу дістати, лишень вам ось так покажу ціни. Вже дивіться самі, також по одному, по два варіанти є. Можливо, хтось шукає, запитуйте в дівчаток, робіть скріни. Посилання на магазин в інстаграмі я залишу внизу, як завжди, під цим відео. Під цим відео, де є три крапочки чи слово «далі», нажимайте і опис. В описі одразу побачите, зорієнтуєтесь і переходьте за цим посиланням. Бо я ж не продавець, я ж вам лише красу показую. До речі, Сого Юкідан. Формідабло, 100% Сого Юкідан, залишився один єдиний. Наразі не квітне, тому хороша дуже ціна. Квіточка їх була білого кольору, отже й буде білого кольору. Формідабле, цілі тарілочки. І ось така розетка. Не забувайте, що в магазині є тримачі різного плану, навіть ось такі метелики по 8 гривень. І трішечки дешевші, але менші по об'єму. Поруч із ними ось такі кольорові по 6 гривень. А я щиро сердечно дякую вам усім за оргокомпанію, що завітали сьогодні разом зі мною до Луцька, до магазину «Вікторія». Трішечки по орху медитували, подивились оціночку та новиночки. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося, як завжди!